Скільки переплачують українці за сервіс на залізниці? Я либо переплачую огромные деньги и покупаю товар по очень низкому качеству, либо сижу голодный 8 часов. Сумнівна якість за космічні гроші. Ми продавали людям прострочений товар. Тараканів там, боже мой. Відкриваєш мікроволнову піч, там вони наче в себе дома. Людина бере ходок, а там везде таракани лазять. Чому компанія, що годує пасажирів, подала на Укрзалізницю до суду? Сьогодні, перед самим початком проведення цієї процедури, нам була вручена постанова. Про десятки мільйонів гривень, які заробляють на харчуванні в потязі, за мить у нашому ексклюзивному розслідуванні. Українські інтерсіті. Швидко, зручно, хоча й не завжди дешево. А ще якісно і смачно. З березня 16-го за цей пункт відповідає товариство з обмеженою відповідальністю «Вог Рітейл» під брендом «Вог Кафе». Відтоді він – монополіст харчування пасажирів у цих швидкісних поїздах. Так само швидко зросли й апетити підприємства, що призвело до захмарних цін на каву та хот-доги, байдужість до санітарних норм і навіть до нечесної конкуренції. Цього року компанія пішла на крайнощі, аби тільки не втратити чималенький і доволі легкий заробіток. Та про все поступово. Отже, спочатку про якість. Обслуговування у ВОК-кафе зранку сьогодні хамське. У поїзді сьогодні видали холодну булку з куркою. Булка підтекла від помідора і салату. Скільки бутерброд? 100 гривень. Взяв 200. Ціна як в ресторані, їм бутерброд із заправки вдвічі дорожче. Не потрібно нахабніти. Витратив 50 гривень пити цю гидоту від ВОГ в Інтерсіті категорично не рекомендую. Подібних дописів у соціальних мережах можна знайти безліч. Ми вирішили перевірити ці факти. Сідаємо в Інтерсіті Київ-Харків. Час дорозі – 4 години 48 хвилин. Зрозуміло, що протягом подорожі захочеться трохи перекусити. Меню ВОГ-кафе на спинці кожного сидіння. Гортаємо, прицінюємося. До речі, товари у меню майже такі, як і на заправці ВОГ. Але цифри чомусь інші. І про те, що вони постійно зростають, відверто говорять навіть самі офіціанти. Полгода назад була і квартира була дешевше, ніж зараз. Все, не тільки ціни у нас. Так даже на заправке дешевле. Мы на поезде. Мы поездная бригада. А тепер порівняємо. Ось ціни, з якими ВОГ Кафе виграв право підгодовувати пасажирів. Кава – 19 гривень, зараз щонайменше 40. Хот-дог із молочною сосискою – 35, зараз на 20 гривень дорожче. Фреш-сендвіч із сиром фета – 37 гривень у 16-му і майже 80 цього року. Ми пересідаємо до іншого Інтерсіті, який вже повертається з рейсу до столиці. Теж прямуємо до бару. Вочевидь, із сміттям офіціанти не можуть впоратися. Навколо бруд, обгортки й плями, а сосиски вже не в холодильнику, а просто на підлозі. Пасажироборот дуже більший. І теж все залежить від дня, неділі, який вихідний, як будні дні. А на ціни не жалуються? В інтернеті деякі пишуть. Рідко? Так. Да. Ну, тобто приходять, ну, буває, там, звісно, приходять, звісно, тобто вже десь ціна кусається, але, тим не менше, покупають, можуть просто, якщо раніше, допустим, брали хот-дог і кофе, тепер можуть вибрати хот-дог або кофе. Ми покидаємо потяг і вдаємося до ще одного експерименту. Їдемо до кафе на заправці ВОК. Купуємо ті самі продукти, що й в Інтерсіті. І це шок. Точно така кава у такому ж паперовому стаканчику не 40, як в потязі, а 30 гривень. Ми перевіряємо ціну ще раз вже у ВОК-кафе. І тут так само 30 гривень. То чому ж за однакові продукти однієї компанії українці переплачують по 10-15 гривень? Питання безпосередньо до компанії ВОК Рітейл. Чому ціни на Інтерсіті, на ВОК-кафе, набагато дорожчі, ніж на заправках? Тому що це ВОК-кафе, як і в Інтерсіті. Ціни саме в Інтерсіті. Ну, ви ж себе позиціонуєте як мережа. Ну, то, що ми не питання, то просто усунемо до вас. Але це не може бути правдою, оскільки згідно з офіційними документами Укрзалізниця не може впливати на цифри у меню ВОГ-кафе. До речі, після цього дзвінка з компанії ВОГ-кафе нам зателефонували ще раз і таки пояснили, хто змушує українців переплачувати. Колись я й сам прокидався о 3-й ночі, аби за годину бути на роботі. Через це я розповім про цей бізнес зсередини та дам відповідь на питання, на кому та скільки можна заробити.
Ми покажемо вам всю правду про якість у вок-кафе в Інтерсіті. Декілька моїх колег розкажуть, як обслуговують пасажирів та які товари ми не рекомендуємо купувати у вок-кафе. Щоправда, про це нам зголосилися розповісти лише на умовах повної анонімності. Ми мусили заробляти як могли. Ми розбавляли молоко, ми розбавляли каву, так як вони не оплачували наш труд. Те, що ми сутками на ногах ночували в холодному потязі, просто на кріслах. Якщо ви не продаєте іспорчений товар, з вас буде списуватися їх стоїмость. Тобто ви повинні його або продати, або оплатити зі своєї зарплати. Наші інсайдери пропрацювали у залізничному вок-кафе майже рік і не завжди чесно. Учитывая, что у нас очень много было штрафов и списания зарплаты, мы пытались как-то прокормить себя, так сказать, как-то больше заработать. И мыли стаканчики использованные. Мы разбавляли молоко с водой, чтобы как-то сэкономить копеечку заработать. Покупали свои продукты. А ось що розповіли колишні офіціанти про санітарні умови. Боже, тараканів там, боже мой. Відкриваєш мікроволнову піч, там вони, наче в себе вдома, сидять кучами. Вони лазять всюди, з ними не борються. Були скарги від пасажирів, тому що людина бере ходок, а там везде таракани лазять. Ми пытались донести об этой проблеме начальству, пытались сказать, что у нас вот тараканы бегают, люди жалуются. Но начальство как делало? Оно говорило, да-да, что-то сделаем, что-то придумаем. І отак от ситуація списувалась на нет. Щоправда, навіть після такого жаху клієнтів у вок-кафе не меншало. Альтернативи ж все одно немає. Ми єдиний вагон з їдою, так сказати, монополісти. І тому ми можемо і ціни завищати, і плоху їду продавати. Тому що, якщо людина голодний, він купить тільки у нас. Конкурентів у нас не було в вагонах. І за все це, ще раз акцентуємо, ми сплачуємо на 10-15 гривень дорожче, ніж у місті. А ось і обіцяне пояснення від двох рітейл. Ціна становиться, виходячи з калькуляції затрат. Тому вони дорожчі в Інтерсіті, аніж в мережі АЗК ВОК. Тобто для того, щоб продати хот-дог мені на потязі, ви маєте витратити набагато коштів більше, ніж на заправці. Правильно вас зрозуміло? Так, все вірно, Артем. У кінці цього року контракт «Укрзалізниці» з «Вогрітейл» завершується. Щоб обрати фірму на наступний рік, як і минулого разу, було оголошено прозорий конкурс. Компанія має не лише годувати, а й забезпечити якісним відеоконтентом та займатися перевезенням невеличких посилок. Це те, що в народі називають передачами. До фіналу конкурсу прийшли три компанії, зокрема і «Вогрітейл». На засіданні мали відкрити конверти з пропозиціями цін. І найкраща з них мала виграти тендер. Але цього не сталося через постанову Волинського окружного адмінсуду. Заборонити акціонерному товариству «Українська залізниця» вчиняти дії, направлені на продовження процедури проведення конкурсу. З'ясувалося, що «Вогрітейл» одночасно з документами на конкурс подав і позов до суду, який виніс свій вердикт у рекордні 2 дні. Щоправда, у листопаді керівництво компанії, так би мовити, натякало «Укрзалізниці». Залишмо все, як є. Ось лист директора компанії «ВОГ» до керівництва «Укрзалізниці», в якому написано. У зв'язку з наближенням дати закінчення договору просимо вас посприяти у продовженні дії договору кейтерингу у поїздах, який передбачено конкурсом. «Укрзалізниця» вже повідомила, що подаватиме апеляцію, але невідомо, чи зможе і тут Феміда спрацювати наскільки швидко. Люди, если голодны, они вынуждены покупать именно у нас, руководству ВОГа, просто-напросто все равно на своих клиентов, так сказать, одним больше, одним меньше, люди все равно будут ходить. Тож невже й надалі ненажерливий монополіст збагачуватиметься коштом українських пасажирів? Стопкор стежитиме.